Прогноз погоди на вівторок, 7 листопада. Схід сонця 6 година 42 хвилини, захід 16 година 28 хвилин. Місяць у раку, 20-та місячна доба. Стихійних явищ цієї на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 10,2. В Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – плюс 15,3 у 1950 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 7 листопада 2017 року, у Миколаєві та області протягом дня буде хмарно, без істотних опадів. Вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 69%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а в день плюс 13 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Ніжноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 3, плюс 8 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 12, плюс 14 градусів.